ефірі Суспільного, програма «Тема дня Крим», в студії Георгій Спасохокоцький. Ну що, підіб'ємо підсумки року. Президентські та парламентські вибори, нормандська зустріч в Парижі та звільнення українських політв'язнів з російського полону. Такими, на думку українців, є головні події року, що минає. Результати соціологічного дослідження, опубліковані фондом «Демократичні ініціативи» вчора. Якими є головні події року для тимчасово окупованого Криму та кримчан, будемо сьогодні говорити з нашим гостем. Сьогодні в цій студії заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну, я не знаю, наскільки соціологічні опитування там відображають повністю думки людей. Да? Тут було опитано 2017 респондентів віком від 18 років в усіх регіонах України, за винятком, правда, Криму і окупованих територій на Донбасі. Ну, власне, що визначили найбільш видатною подією, да, українці? Це те, що навесні цього року в Україні відбулися чергові вибори президента України. За результатами другого туру виборів, який відбувся 21 квітня, переможцем став Володимир Зеленський. Він отримав понад 73% голосів. Чинний на той момент президент Петро Порошенко отримав понад 24%. Да? Ну що ж, поворотна подія, однозначно. Ну, звичайно, питання, куди повернув. І, на жаль, Крим не пройшов це опитування, але відповідь була б, що це так, вибори. Тому що все 5 лет вот той оккупации жесткой, жестокой со стороны России, люди в своем сопротивлении видели некий смысл вообще существования, да, вот таких принципов, как достоинство, честь, там, любовь к родине, к уважению к государству, к принципу такому, что я гражданин Украины. И это сочеталось с теми действиями, которые государство демонстрировало, что дало по зубам врагу, очень сильно поднялся авторитет на международных площадках. Когда говорили Крым, то это в первую очередь ассоциировались с крымскими татарами. Когда президент страны говорил, что на всех площадках, что Крым это не просто Украина, а что Крым есть неотъемлемая часть этой Украины, вот в буквальном смысле, закладывая в это, что... Нет, закладывая в это смысл того, что без Крыма не будет Украины. И Крым, и он часто повторял, я имею в виду Петра Алексеевича Порошенко, что Крым – это вот борьба крымских татар. И для нас выборы, конечно, очень сильно нас тревожили, особенно вот подготовка, да, вот период этой выборной, предвыборной кампании, когда просто стали вот это все вот эти символы достоинства Украины, и Томас, и армия, и международные наши успехи, да, там, безвиз, интеграция, процесс интеграции в европейские, евроатлантические союзы. И мы точно знаем, что народ очень стал осторожно относиться. Неужели опять все вернется вот в то состояние, с которого начиналась борьба и потеря Крыма? Очень много говорят о том, кто виноват, но именно вот отсутствие таких вот уверенных, таких вот символов, столпов этого государства Украины до 2014 года и привело к потере Крыма. И вот когда прошли выборы и резкое изменение пошло, в общем-то, курса государства, и мы продолжаем борьбу, продолжаем верить в Украину, потому что Украина – это не только сегодня выбранная власть. Украина – это история, это культура, это
национальное достоинство, это тисячоліттями заложені традиції, які і зараз я б сказав, схожі після 2014 року, що Україна – це ідея більше. Якщо ми воюємо з Росією, Росія воює з нами, мы с Россией що всегда таке Росія, воюем. Мы с Россией 300 да? лет воюем, потому что Россия, даже оккупировав в те далекие годы Украину и Крым, она не прекращала войну, и мы всегда сопротивлялись. Поэтому вот это из поколения в поколение переходило, потому что нужно было, Россия стремилась уничтожить все, что связано с национальным пониманием, национальное государство, национальный народ, украинцы, крымские татары. И, естественно, мы рождались уже из поколения в поколение в этой борьбе. И мы посчитали, что мы и вложили частичку своей борьбы вот в распад вот этого зловещего авторитарного Советского Союза, да, фактически Российской империи того образца, сейчас новый образец. И, конечно же, мы верим, мы продолжаем верить в то, что не может измениться вот эта ментальность борьбы за свое достоинство, за свой народ, за свое государство, за свою государственность. Не может измениться там из-за того, что кто-то там в Европе, там Макрон избрался, в Украине Зеленский избрался. Да. Не может это вот так кардинально измениться. Другое дело, в Крыму сейчас все больше говорят о том, что время теряется. То есть твоя борьба должна иметь отождествление с борьбой твоего государства за ценности. На фронте ты, или в тюрьме ты, или на оккупированной территории. И сегодня мы не видим вот этого не можем сказать, что государство поступает, вернее, власть государства поступает адекватно тому сопротивлению, тем трагедиям, которые, естественно, із-за війни, із-за окупації происходять. Ахтем Ага, повертаючись до теми виборів і теми держава і влада, є влада, є держава. Якщо повернутися в 2014 рік, коли Порошенко теж отримав з таким гаслом «Головне, щоб в один тур», то досить непогані результати, не можна сказати, тоді в нього не було гасел там армія, мова, віра там і так далі. В принципі, його позиції не сильно відрізнялись від позиції Володимира Зеленського на цих виборах. І багато людей, які за нього голосували, вони теж думали, що закінчиться війна. Він же ж казав, що закінчить війну. Смотрите, як і Володимир Зеленський. 14-й год, але потім пішло все інакше. красную черту во многих восприятий того, что все эти 25-30 лет или 100-200 лет, когда говорили о том, что украинцы и русские – это братья, что Украина – оно считалось естественным, как и для многих республик, быть сателлитом, да, России. І вот это продовжалось. Інакше вважати було небезпечно, правда? Не тільки небезпечно. Зараз також небезпечно, але вважають, і є ті, які своєю ціною життя так вважають, що це ми окрема нація, окремий народ і окреме государство. Ми не сателлит. Так вот, понимаете, 2014 год эту красную черту провел в первую очередь в сознании, то есть открылись глаза. И, конечно же, восприятие этих процессов у всех шло в разном темпе. У крымских татар, например, это никогда не... ощущение реального врага в лице России по отношению к нашему народу и суверенитету нашему, да, как нации, никогда не исчезало никуда. Украинцы к этому шли через такие сложные уже в своем государстве этапы. Но президент Порошенко, он в принципе стал соответствовать со временем пониманию лидера страны. Тому що було певне громадянське суспільство. Когда пришел Порошенко, може він прийде. Извините, Порошенко пришел в состоянии войны уже оккупированных территорий, без армии,
без экономических каких-то запасов, да, очень серьезное состояние в государстве такого разлома, когда Харьков, Одесса, все фактически пылало. Зеленский пришел не на пустое место. Зеленский пришел для того, чтобы, если ты считаешь себя лидером этой страны, ты должен был увеличить эти успехи, потому что ты уже пришел на успешность Украины и в мире, и здесь, внутри страны. Эта успешность, она выражалась фундаментальными, о чем я говорю. Это мова, да? Это то, что не могла страна 30 лет преодолеть вот при той условной независимости, да? При Кучме, при Кравчуке и так далее, и так далее. Сейчас, например, Томос, то есть то, что самое болезненное являлось в плане эксплуатации, это Россия, церковь, да, вера. Мы и от этого получили такое, заложили в будущее иммунитет, да. Мы армию создали, которая вошла в десятку сильнейших в Европе. Мы сумели дать по зубам и остановить врага. И да. Уже не говоря о том, що от ми з вами приїжджали на європейські арени, і ми знаємо, що ми українці. Те, що зупинили, це не тільки армія, тому що, ну, якщо згадати Добровольці, і так далі, це зрозуміло. Армія не може бути від народу відділена. До речі, при Порошенко, да, не він їх підписував, але при ньому вони, Мінськ-1, Мінськ-2, не тільки армія, тому що, ну, що могли, те зупинили, але народ від армії відділяти не можна. Якщо у тебе суспільство, або часть, большая, активная часть ведет себя по достоинству, из нее армия тоже, это же наши дети идут служить, мы идем туда служить, да, я имею в виду, кто-то в это время сидит в тюрьмах, но кто-то берет оружие и идет. Поэтому это и есть вот отображение того, что у тебя в государстве, в народе. Что касается Минских соглашений, это тогда было оружие против России. Мы должны были получить и на дипломатическом фронте оружие. Пусть оно не было в восприятии таким идеальным или безошибочным, но сегодня мы рассматриваем эти соглашения уже как шаг к капитуляции, потому что мы, получив такую сильную базу, силу против России и силу среди партнеров европейских, место свое достойное на международных площадках, мы, конечно, должны были шаг вперед делать, а не вернуться и еще и капитулировать в ряде там принятия решений, там газовых контрактов, энергоконтрактов, в том числе Штайнмайера формула. И их, к сожалению, можно перечислять сейчас, и всей передачи не хватит. 7 вересня 35 українських політв'язнів повернулися додому з російських в'язниць. Серед них 24 військовополонених моряків, закоплених Росією 25 листопада 2018 року в Керченській протоці, та 11 політв'язнів. Зокрема, режисер Олег Сенцов, активіст Олександр Кольченко, журналіст Роман Сущенко та інший. 10 грудня у Парижі відбувся саміт лідерів Нормандської четвірки, в якому взяв участь президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Федеративної Республіки Німеччини Ангела Меркель та президент Росії Володимир Путін. Нормандська четвірка погодила обговорення тристоронньою контактною групою в Мінську, розведення сил і засобів на 3 нових ділянках на Донбасі. Сторонам також вдалося погодити конкретні терміни звільнення утримуваних осіб. Погодили також терміни нової зустрічі через 4 місяці, тобто у квітні 2020 року. Ну що ж, звільнення, обмін, верніше, утримуваними особами, хоча Росія каже, що вона не є стороною конфлікту, да, оце у вас громадянська війна, ви там розбираєтесь між собою, але ну, всім очевидно, що всі ці розмови, да, там, нормандський формат, він не передбачає, там, хто там зараз, в ЛНР, ДНР, там, чи там Аксьонов, там, чи там, да, ну, вони там не присутні. Обговорюють з Путіним питання обміну там, полоненими, шеками. Зараз, я так вангую, що десь приблизно в неділю, післязавтра буде черговий обмін. Ну, тут є, звичайно, питання.
Україна буде, там Росія запросила видати беркутівців, яких звинувачують в розстрілі Майдану. Хоча, ну, яким чином вони тут причетні, якби до взагалі там обміну там полоненими і так далі. Вимагають віддати людей, яких звинувачують в організації теракту в Харкові, там, коли загинуло кілька людей. Ну, натомість є такий момент, який якби відзначив Рефат Чубаров, глава Меджлісу. Це те, що от він написав в Фейсбуці, що Офіс президента не звертався до представницького органу за консультацією щодо варіантів звільнення кримських політв'язнів з російського ув'язнення. Учасниками переговорів з української сторони було легше погодитися з доводами російських бандитів, пише Чубаров. По Криму не говоримо і не обговорюємо все, що там відбувається. Це є внутрішньою справою Росії. Він, ну, досить таким чином висловився. Ну, смотрите, если мы на нормандском формате допустили самое такое, я сказал бы, унизительное по отношению позиции государства, как Украины на международной арене, это мы позволили из Путина сделать партнера. То есть мы вели с ним не только вопросы переговоров, связанных с оккупированными территориями, мы обсуждали газовые контракты и, в общем-то, мы определяли партнерские отношения в этих вопросах. А что касается обмена, это еще одно унижение. Понимаете, мы отдали Цемаха, нас прощупывали, и мы... Ну, в принципе, я не скажу, что после вот тех месседжей, вот тех вот лозунгов, с которыми шел президент Зеленский, его команда, мир любой ценой. Там, ну, до речі, слухайте, я хочу зараз включити в нашу дискусію представницю фракції «Слуги народу», народну депутатку України Марину Бардіну. Вітаю вас. Доброго вечора. Пані Марина, ми обговорюємо з Ахтемом Чийгозом можливий обмін полоненими, який, можливо, відбудеться в неділю, будемо сподіватися. І обговорюємо питання, що в цей список не включені кримчани, ні Олег Приходько, якого зараз затримали, ні ті, хто проходять по так званих справах Хізбут Тахрір, а ті люди, яким там 15 років, 17 років ув'язнені і так далі. Я не знаю, наскільки ви знаєте якісь підводні камені, да, цього обміну. А чому так? Чому, чи настільки питання Криму окремо в цих переговорах, тобто винесено за рамки? Те, що питання Криму ми не відокремлюємо від всієї окупації України, мені здається, свідченням цього є і позиція президента на переговорах в Парижі, в нормандському форматі, коли він і на публічній прес-конференції заявив про те, що, власне, Крим український, і він лишається в порядку денному нашому. Тому не можна говорити про відокремлення якісь. Відносно історії з обміном полонених, я б тут апелювала до обміну, який відбувся в вересні. Тоді давайте пригадаємо, що ми до останнього дня не знали, чи відбудеться обмін чи ні, навіть до останніх годин. Тому я вважаю, що це питання є достатньо сенситивним, і ми все-таки маємо дочекатися дня обміну і потім вже за його результатами робити висновки. На самом деле, многие из наших коллег... Пані Марина, Ахтем Чийгоз долучается до нашей дискуссии. Многие из наших коллег в парламенте, в том числе из «Слуги народа», они к вопросу Крыма относятся очень так живо, да. Я не беру Лешу этого, который последователь вот самой такой низменной позиции, что когда коснулось вопроса Крыма, что мы сами виноваты, да, я имею в виду как Украина. А многие депутаты очень отзывчивые и очень с таким вот живым интересом относятся и с нами советуются, подходят и спрашивают, какую вот свою позицию вырабатывают. Но, к сожалению, практика уже показывает, что ОП и Зеленский в последнюю очередь обращаются, видимо, к такой части своей фракции, которая
понимает, что нельзя ни во вторую, ни в третью очередь рассматривать Крым, что нельзя уступать в одном и думать, что ты выиграешь с врагом в другом. Так не бывает, потому что мы уступаем в принципиальных вещах. Например, определять позицию по газовому контракту, где мы выигрывая международные суды и фактически этим инструментом душа агрессора, мы снимаем все обязательства в переговорах и думаем, что по Крыму мы сможем вот так вот принципиально поставить этот вопрос. Тут в таких переговорах нужно ставить вопрос агрессору, преступнику, четкие позиции. И не пытаться временно заигрывать, как это у нас сейчас принято говорить, что там вот эти 73%. Ну, 73% почекайте, ну це вибори виборами. Пані Марино, я прошу режисера дати в студії трошки звуку, пані Марино, щоб пан Ахтем міг чути. Пані Марино, а чи можуть все-таки кримські політв'язні бути включені в той список на обмін, який, можливо, відбудеться в неділю? Ну, знову ж таки, я апелюю до попередньої своєї відповіді про те, що давайте дочекаємося моменту обміну. Аби він відбувся, аби нічого не зірвалося, я впевнена, що в цих переговорах відстоюються інтереси всіх наших ув'язнених співгромадян безвідносно до якихось ознак. Але разом з тим, от коли ми говоримо про кримських татар, про Крим, тут важливо відзначити роботу, точніше представництво президента України в Криму та офісу Антона Кореневича, в команду якого входить дуже яскрава талановита представниця кримських татар Таміла Ташева. Власне, активно відбувається робота цього офісу, незважаючи на короткий термін їхніх повноважень. Та це і робота над 3, як на мене, ключовими законопроектами відносно кримсько-татарського народу. Це і закон про корінні народи, як такі, це і закон про визнання чи на юридичному, я маю на увазі, рівні кримсько-татарського народу як корінного, це і автономія Криму. Ми розуміємо, що це ті питання, які вже тривалий час обговорюються в українському політикуму, але де ми не бачимо результатів. Тому зараз от задача Офісу працювати разом в діалозі з українцями, інформувати про те, в який спосіб і до якої мети рухається представництво президента в Криму. Пані Марина, є таке, я просто вас информирую, к сожалению, крымских татар в этом списке не оказалось. Мало того, российская сторона напрочь отказалась обсуждать Крым в контексте политзаключенных на этих переговорах. И тут у нас, конечно, есть надежда, что ряд депутатов фракции «Слуги народа» вместе с нами, в общем-то, потребуют от переговорщиков, от администрации президента, от самого президента не идти на поводу на условия Путина, что Крым – это Россия, обсуждать не будем, а четко требовать освобождения и, в первую очередь, скажем так, тех, кто уже больше 5 лет в этих лагерях и сидят в очень жестоких условиях. У нас надежда вот на то, что суспільство, наши коллеги в парламенте будут совместно с нами в этом вопросе требовать однозначного подхода освобождения наших политзаключенных в Криму. Дивіться, я впевнена, що обмін може проходити без врахування якихось ознак, чи то національних, чи інших. І тут важливо розуміти, що це складні домовленості, і ми так само очікуємо побачити дійсно українців, чи то представників кримсько-татарського народу, чи то українців, етнічні українці, я маю на увазі, в списках і вигляді людей, які повернулися, не лише в списках. А важливо зрозуміти, щоб ці люди повернулися додому. Дякую, пані Марино. Есть одно короткое, конечно, опять-таки, скажем так, как информацию. Подавляющее большинство из тех, кто сегодня находится
в лагерях, это крымские татары. Что касается самого процесса освобождения, мы имеем дело с таким коварным чудовищем, который за вот четверых-пятерых, которых в последний раз мы из политзаключенных освободили, за вот это короткое время уже там почти 10-12 человек заново арестованы, такие как Приходько и другие, вновь арестованы и кинуты за решетку. Путин в этом вопросе будет очень цинично подходить, и тут опять-таки вопрос стоит в позиции переговорщиков. Конечно, мы не хотим делить, но извините, когда мы из 65 заключенных, которые получили по 15-17 лет, мы еще даже не видим просвета в освобождении части из них, то, конечно, мы будем считать, что администрация президента, офис президента в этом вопросе как раз-таки, наверное, исходит из пути меньшего сопротивления по отношению к Путину. Потому что Путин считает крымских татар, крымско-татарский народ главным виновником сопротивления в Крыму и те, которые не дают ему достигнуть на международных площадках вот того, как бы идиллии, картинки, и самое главное, снятие санкций, то есть представить Крым как вот тем, что сами там все захотели в Россию, и чтобы международные институции поснимали вот эту вот изоляцию, давление на Росію в этом вопросі. Дякую, Ахтем Аган. Наш ефір закінчується. Ну, що можна було б сказати, якісь прогнози на наступний рік? Ну, прогнози, які санкції, вочевидь, не знімуть. І черговий пакет санкцій достатньо жорстких запровадила США. А санкції щодо Північного потоку-2, ну що ж, прогноз, історія триває. Прогнозировать мы, не знаю, на кофейной гуще я не люблю гадать, а вот то, что мы все верим в Украину, в украинский народ, и мы верим в то, что Крым – это не просто тот лозунг, который сейчас как мантру повторяют некоторые переговорщики, но при этом очень активно сдают позиции «Крым там це Украина». Мы верим, что для того, чтобы он уже сегодня был украинским, нужно принимать и те законы, о которых сейчас сказала наш колега со «Слуги народу». Дякую. Ну, побачимо, як воно далі буде. Думаю, що все-таки громадянське суспільство, активне суспільство зробить свій внесок, свій тиск. Як би там кому не хотілося з ким дружити, ну, вийде як вийде. Дякую, це була програма. Все буде добре. Це була програма «Тема дня». Все буде добре. Щасти.